Привіт, марафон на карантині з Нової Зеландії. Ми на карантині вже третій тиждень, тобто третій тиждень вже закінчується. І що я можу сказати? Нова Зеландія, напевно, одна з небагатьох країн, яка переступила поріг піку епідемії, і зараз все йде на спад, і всі випадки, як стверджує влада, вони контрольовані. От якщо, наприклад, ще тиждень чи півтора тижні тому було по 70 хворих в день, то зараз це десь 17, можливо. Ну, все зменшується і зменшується, одним словом, кількість тих, хто захворів на коронавірус. 10 людей померли, серед них всі ті, кому за 70. Це більшість, 6 людей – це з хоспісу для стареньких, на жаль, от, до них хтось заніс коронавірус. А так, в принципі, всі інші випадки, ну, як то кажуть, контрольовані. От, на карантині нам не заборонено гуляти, ми можемо виходити на вулицю. Єдина вимога, щоб ми не виїжджали зі свого району проживання і не спілкувалися з іншими людьми, тобто не було фізичного контакту.